Говелів, Хлопівка, Весла, Сорока, Клювінці, Карашенці, Перемилів, Верхівці. До цих сіл щодня їздить автобус у Хоростківській громаді. Водій Іван Домитрак каже, їздить щодня, окрім неділі. В день проїжджає близько 150 кілометрів. Люди багато не вірять, що можна так їхати безкоштовно. Приходять, питаються і самі не вірять, що може таке бути. Це зупинка у центрі Хоросткова, звідки автобус розпочинає маршрут. Галина Слободян розповідає, їде з Хоросткова додому в Перемилів. Каже, раніше за проїзд платила 8 гривень. Що можна сказати? Добре, що є, це краще для людей. Подружжя Мирослава та Світлани Дарнобит їде цим автобусом додому у Клювенці. Це село за 10 кілометрів від Хоросткова. Жінка розповідає, цим маршрутом їздить часто. Раніше за проїзд платила 10 гривень. Для людей дуже добре. І можемо поїхати і тепер і в лікарню, і до зубного. Дуже багато моїх друзів, знайомих добирається іменно тим автобусом на роботу. І їм дуже добре. Щоб компенсувати перевізнику безкоштовний проїзд, з бюджету громади виділятимуть близько 600 тисяч гривень на рік, розповіла заступниця міського голови Хоросткова Ольга Ліваль. Це питання доступності як і транспортного сполучення, так і доступності до надання різних послуг, які надаються в центрі громади. Перевізник Тарас Стефанець телефоном розповів, чому погодився на безкоштовне перевезення пасажирів. Спочатку їздили за гроші, а потім порахували розходи, і я звільнений був на таку суму. Компенсовують приблизно таку саму, як я збирав. Мирослава Муквач, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.